Я дуже ціную багато речей, яких мені Бог дав, і сім'ю, і певний добробут, і можливості, і спілкування. Напевно, що найбільше я ціную ту свободу, заради якої, власне, я тобі постійно обираю той шлях, який обираю. І мені дуже важливо, що мільйони українців разом зі мною цінують цю свободу більше за якісь інші речі. Нещодавно вийшла книжка Менді Прай про цінності, які особлюють різні народи. І от український народ там особлює ціні свободи. Мені це дуже близько. Я думаю, що мільйони людей зі мною походять. Водночас для мене дуже важливі люди, якими мудрішими за мене. Слава Богу, таких людей дуже-дуже багато. І спілкування з ними, власне, робить мене щасливим. І це дуже велика цінність. Я дуже сподіваюся, що я перетворююся з автора трьох книжок, що є на сьогоднішній день, на автора хоча б 4 книжок. Хотілося б 5, але то залежить. І мені хотілося б стати людиною, яка кожні кілька років пропонує якусь нову ідею в царині або освіти, або суспільного розвитку. Щоб мені дуже хотілося б не стати тією людиною, яка схожа на авторів популярних книжок, що один раз в молодості якусь ідею собі взяли, і потім її продовжують експлуатувати, пишуть 7-8 товстих книжок про них. Я не хочу стати людиною, яка пише товсті книжки. Я вважаю, що треба писати тонкі книжки, щоб багато людей їх могло прочитати.